Друзі, привіт! Починаю новий влог, починаю нове відео. І хочу сказати, щоб ви були в курсі, що я видаляю завжди негативні коментарі. Можливо, ви цього не помічали, можливо, ви іноді думаєте, чому там у нас немає коментарів чи ще чогось, але я завжди видаляю і завжди це робила. Негативні коментарі. Чому? Типу, як здається, на початку звучить заклик, вірніше в кінці, типу, залишайте свої коментарі, так? Але він не звучить, типу, залишайте свої негативні коментарі, просто залишайте свої коментарі, адекватні, поділіться чимось своїм, можливо, прокоментуйте щось, що ви у нас побачили, можливо, вам щось не сподобалось, можливо, так можна і написати, але культурно, типу, я навіть не знаю, зараз не буду нічого видумувати, не буду вам диктувати щось чи ще щось тому подібне, але, що я хочу сказати, от часто люди кажуть, що, типу, ви виклали своє відео в інтернет, будьте готові, що його прокоментують. Нєтушки, дорогенькі мої, нєтушки, так не працює, тому що, якщо керуватися такою логікою, то, знаєте, ви вийшли на вулицю, будьте готові, що хтось до вас підійде і в морду плюне. Да? Ні. Ми так не говоримо. Ми вийшли на вулицю, це ще не значить, що можна підходити і робити зі мною все, що вам в вашій душі захочеться. Це ще не значить, що якщо я вийшла на вулицю, можна підійти до мене і сказати, типу, ой, яка в тебе стрижка чмошна, ой, як ти вдіта чмошна, ой, що це в тебе, не знаю що, жопа велика. Це далеко цього не означає. І якщо людина виклала щось в інтернет, це не значить, що можна підходити і чморить там. Нєтушки, це не означає. Це лише означає те, що у вас, вибачте, настрій гівняний. Це означає лише те, що в вашому житті жопа. Пардон, але я буду говорити так, як є. Тому що я знаю, що коли в мене настрій поганий, чи коли в мене все, здається, рухне, я саме піду і я буду в інтернеті це саме буду замічати. Не через те, що я хочу, а через те, що якщо в мене всередині погано, то я і помічаю все погане. Тому, якщо ви пишете негативні коментарі, не просто коментарі, я говорю не про просто коментарі, де люди діляться своєю думкою, діляться якимось враженням, да? Я говорю не про такі коментарі, а там, де ми пишемо якісь гідоти людям, то це, знаєте, це просто у вас в житті така гідота. От і все. Це єдина причина, реально, це єдина причина. Тому що навіть якщо ви хотіли би написати щось таке, ви би це зробили культурно. Ось так. Тому це вже почали діти з школи сходитися. Так що ось це таке, що я хотіла сказати на початку свого відео. Ще додам все-таки, що чому я все-таки видаляю коментарі. Тому що я не хочу, щоб коли будуть заходити на наші відео наші діти, то щоб вони читали там гідоту про нашу сім'ю. От і все. Я не хочу сама цього бачити. І, скажімо так, я не хочу читати постійно, да? От раз прочитала, видалила і забула. Я не хочу постійно заходити і натикатися на коментарі неадекватних людей про якісь мої вчинки, чи про вчинки, не знаю, чи про обстановку в домі, чи щось тому подібне. Ось, так що, дорогенькі мої, таких коментаторів я буду видаляти. Так що, звиняйте. Так, народ, зараз я тут на Рондо Феркатиня прийшла ось в цю, де вона? Я не тебе стю. Ага. Там вон медикавер за мною, бачите? Коротше, прийшла в клініку, мені треба ЕКГ зробити. Типу на понеділок треба мені ЕКГ. Але так якось мені пізно про це сказали, і я сьогодні п'ятниця, і я вже кинулася бігом шукати, де мені це ЕКГ можна зробити. Ну так. І виходить, що вже ПНФЗ немає варіантів. Але в принципі я це розуміла, я вже настраювалася, що платно, але чесно, я настроїлася на 500 злотих. Думала, ЕКГ плюс заключення цього інтерніста, як це він? Типу терапевта, да? Це, мабуть, виходить. І думала, 500 злотих це буде мені коштувати. Але ЕКГ 70 злотих, а заключення лікаря 250 злотих. Коротше, 320 злотих, то я ще, в принципі, в плюсі. Ось, тому, да. Що? Це Саша рже. Це в неї передоз Кока-Колою, навірно. Сміх під... І куди ти цей плюс діла? Ти вже його проїла, вже його немає. Коротше, то ми чекаємо.
Тут ось, виходить, машини їздять. Ми чекаємо, машини їздять. Ось. Зараз без 5:03 вже майже. Мені на 3:30, але сказали за півгодини прийти. Ми зараз 5 хвилин ще постоїмо, щоб там, бо трошки свіжого воздуха хотілося би. Там Макро. До речі, ні разу не була в Макро. Мені здається, що Макро це щось на зразок українського метро. Чи метро, як воно правильно наголос, не знаю. Типу там вхід, я так чула, тільки по карточках, членських квитках. І я так зрозуміла, не знаю, це я так собі щось подумала. Я не знаю, це я так, знаєте, як ляпаю, що там типу тільки оптом. Хоча, може, і не тільки оптом, але по карточках я так зрозуміла. Хоча, може, і не по карточках. Коротше, я не знаю, але я там ні разу не була. Отак от. Так, народ, їздили з Олею зуби ремонтувати. Олі зуб болів. І, коротше кажучи, зуб, в общем, такі не дуже приємні новини, що треба зуб лікувати. Причому лікувати вже це як постійний зуб, це буде дуже дорого. Показали мені прайс, це десь 1500 злотих, 1500-2000 злотих, уявляєте? Скажи. Коротше, друзі, прийшли ми зараз в магазин. Ось беремо Стасіку подушку. Співачка. І ось ще хочемо Стасіку, не Стасіку, а Ростіку і Артуру в кімнату крісло хочемо взяти. Ось таке, 215 злотих. Хочеш сок? Ясно. Я хочу зараз сок попити. Давай я тобі дам. Обережно, бери свій сок. Коротше, купили ми вже крісло. Я така красна, ми так щось забігалися, я така красна, прям вся. Там Маруся сидить. Купили і зараз ось приїхали тут на склад його забирати. Це ми тут, типу, біля Ікеї. Десь Ікея, десь отуди вона. Отуди десь Ікея. Тут галерея Броновіце. Вашу сторону, я піднімаю мою. Повністю опускаємо. Піднімаємо. Оля, йди дивися, як диван стає. Ой, це не Саша. Бо Оля тут рядишком проходила мімо. А воно не задавить цю розетку? Розетка, Саш, там, якщо що. Щоб сюди навіть Може ви цей... Не доставляйте розетку, так, в принципі, нормально. А може ви котячий туалет перевезете, щоб його не було видно, ні? Не хочете? Типа Вже коту кошти зробите там прилітають перестановку. Все. Щоб звичайно, щоб... Ну, глянь, як хорошо, да? Звичайно, зарядку тоді палива. Хорошо, правда? Нужно на паспорте стоять. Я тоже поменять, если что? Кого? Фотку. Ні. Нет? Вообще нет? Так, подаємо документи на паспорт. Саша тут розписується. Ми їй прическу таку зробили. І другий Саша ще теж вон. Я всегда знала, что надо. Саш, давай. М? Они практически все не Коротше кажучи, оплатили ми з Сашою зараз паспорт. Чекаємо, щоб, типу, як там побачили нашу оплату і зараз викличуть і вже будемо фотографуватися. От Саша переживає, як у неї причосочка. Як на мене хороша причосочка, правда? Так що не переживай, Саша. Ось, коротше, скільки заплатили за паспорт, скажу вам. Заплатили 400 гривень і 395 злотих. Якось так здається.
Типу, в результаті вийшло, скільки це, Саш, виходить? 450 злотих за паспорт, за ID-картку. Це саме ID-картку, бо Саші ось уже 14 років було, вже 15 буде. А ми тільки очухалися, що це ж паспорт треба було зробити. Ось такий вигляд з вікна покажу вам. Вікно грязне. А це воно з того боку грязне таке. Да? А ви замітили? Ви замітили, яка Саша стала доросла і взагалі від камери не ховається? Ще й м'ясо своє в камеру показує. Представляєте? Не видно. Тебе не видно? Ми їдемо з Олею знов до стоматолога. Болить їй зуб. Болить їй зуб, те, що ми лікували. І їдемо, лікар сказав, що можна під'їхати на 10 хвилин, там він подивиться, чи все нормально, чи, можливо, потрібно щось зробити, можливо, просто знеболювальні ще попити декілька днів. Вже зуб ми її як 4 дні як зробили, але він їй ще болить і болить. То ми їдемо, чекаємо автобуса. Чекаємо автобуса, їдемо автобусом, тому що я боюсь, що я там ніде не запаркуюся. І я не хочу їхати туди автомашиною. Там такий райончик, що... Да. Саша нас як туди привозить, туди там, це якраз той самий район, практично те сама вулиця навіть, там пару метрів різниця. Ми їздимо до психолога туди якраз, і Артура возимо, і оце туди їздимо в стоматологічну клініку. І виходить, і коли приїжджаємо і так, то Саша дуже рідко знаходить, де можна припаркуватися. Там дуже такий якийсь тісний райончик, реально тісний. І дуже мало парковочних місць, ну як на цілий райончик. І там постійно навіть чатує, як вони звуться, стражмейські, типу машини блокують, тому що дуже часто люди стають там, де не можна, і їх стражмейський блокує колеса потім. І мені туди, чесно, страшно їхати, якщо я там раптом не знайду місце, мені треба буде десь шукати місце, мені набагато спокійніше, я буду хвилюватися весь час, поки їду буду хвилюватися, поки там буду хвилюватися, ну, коротше кажучи. Тому мені простіше сісти в автобус, поїхати автобусом, ніж хвилюватися весь цей час. Тоді вся поїздка як буде сплошним стресом, не хочу я. Ось, а так ми собі спокійно, ось я, Марусю взяли з собою. Що ти робиш? Ти чупса нам показуєш? Угу. От, Олю взяли з собою і їдемо. Так тепленько. Оля вже навіть без курточки, ми з Машою в жилетках. Он уже автобус, дівчата. Хочу закінчити, друзі, це відео. З'їздили ми з Олею до стоматолога, подивилися її зуб, призначили антибіотик пропити трошки і будемо дивитися. Якщо буде знову боліти, то поїдемо, будемо знімати, там тимчасову пломбу її були поставили. Хотіла ще дещо розказати, так швиденько. Якісь такі зараз ці, от, не знаю, останні місяці, декілька затратні, то машина зламається, то те. І я це до чого? В нас тільки Маша одна тут уже вакцинувалася. В основному дітей всі щеплення були зроблені в Україні по календарю щеплень. А це ось почали якось говорити про те, що треба там якісь ревакцинацію, то тому пропонувати. Але для того, щоб це все робити, потрібно нам привезти календарі щеплень своїх, чим саме діти були щеплені в Україні. І для цього потрібно перекласти їхні щеплення. Коротше кажучи, зробила я ксерокопію всіх щеплень наших, календарів щеплень цих, і віддала присяжному перекладачу, і за все, щоб перекласти, 910 злотих. Я, звісно, трошки так, м'яко кажучи, в шоці була, ось, але треба віддавати, тому що треба щеплення робити. Вже і Манасії казали, там щось треба навіть, щось там робиться, якась ревакцинація в 17 років, і дівчатам потрібно, і, ну, коротше кажучи, потрібно робити. Тому ось такі справи. Так, все, буду закінчувати я на цьому наше відео. Вже нас знімала багато ще іншого, але зроблю вже інше і викладу, можливо, завтра навіть. Тому так, дякую всім, хто дивився. В цьому відео було дуже багато всього наговорила, дуже багато всього, мені здається, розказувала. Але
залишайте свої коментарі. Не забувайте, що ми культурні люди і залишаємо культурні коментарі. Некультурні я видаляю, але в будь-якому випадку читаємо. Тому всім пока. Пока-пока.